що це тягнеться? Ну, ми з Ковальським ту середу напрацювали такі переліки. Що ми даємо перелік ділянок, будь ласка. А ви там... А що це у нас губернатор не хоче сказати? Я не знаю, чого губернатор. Я ж не працюю в адміністрації, я можу... Добро дня. Ну, ви його повідомили. Ми не повідомляємо тягнеться губернатора. Ви прийшли з претензією до нас, я вас прийняв. Ми сіли, напрацювали варіанти, поспілкувалися з хлопцями. Я вам їх пропоную. Я кажу, дайте список, тому що попередній список, який надавався, частина маленька, але частина вже хлопці використали правильно. Ми зараз побачимо список, об'єм. Ми запропонуємо ділянки, будь ласка, беріть собі ті, які подобаються, придатні, ви вважаєте, подавайте заяви, отримайте. Я повторюся, в Вінницькій області забезпечували всі проблеми. Дозвольте прес-розповідати, Полоцький Віталій, якщо можна ще раз представити, щоб наші глядачі в прямому ефірі могли знати, з ким спілкуватися. Заступник начальника головування Держгеокадастру Вінницької області. Скажіть, будь ласка, ім'я військові, як учасники, які тут є, вони заявили таку річ, що вони не можуть ознайомитися списком фамілій тих учасників АТО, які в Калинівському районі отримали землю. Так я заявив? Хлопці? Так, так, так. Ви можете надати цей список, тому що в них є підозра, що там якісь виборчі, виборні люди. По-перше, я запитую захист персональних даних. Розумієте, це розповсюдження конфіденційної інформації про учасників АТО. Добре, а хто контролює видачу голосу? Щоб люди могли знати, якщо що вони... Якщо учасник АТО знаходить земельну ділянку, подає заяву про прозорий офіс Вінницької міської ради, паспорт, код, копію посвідчення учасника бойових дій, план, схему, і ми дивимося, якщо дійсно учасник АТО є погодження сільської ради, все нормально, ділянка придатна, даємо дозвіл, вони замовляють розроблення проєкту, розробляється проєкт, затверджується і реєструється право. Така процедура. Тобто ніяким чином інші учасники АТО не можуть ніяк ні проконтролювати, ні відслідкувати, як роздавалася земля, якщо в них є підозра про це. І кому роздавалася? Чи це був насправді учасник, чи це якісь псевдоопошники? Що значить псевдоопошники? Ми не перевіряємо, чи псевдо, чи не псевдо. Є копія посвідчення учасника бойових, і ми його не оцінюємо. Приклали, подали відповідну заяву, ми її врахували. Надали, якщо якась є підстава там для відмови об'єктивна, ми надали відмову, ми надали дозвіл на розробку земельної ділянки. Я просто попрощаюся, тому що Олег Іванович, якраз вони просто дзвонили якраз ветеранний НАТО. Ховальський. Ховальський. Я чесно, я просто прослухав, прошу було. Давайте так. Хто? Я просто не Олег Іванович, ваш керівник, лідер. Да. Давайте так, до середи. Ми завтра можемо, зараз ви не можете зв'язку сказати? Ми сьогодні приймали, ми приймали вже звернення, ми вилучаємо цей список. За сьогодні ми його завтра відмоніторимо. На середу ми зустрічаємося, і ми, якщо є якась альтернатива, ми пропонуємо. І потім рухаємося вже почергово. По філікстанції. Питання по філікстанції. Що так філікстанція? Що вже стоїть в сірі, так? Зрозуміло. Аналогічно, на середу, давайте, отак. Якого року? Післязавтра? Ми говоримо по кроку, як діяти в ситуації до цього. Давайте пізніше. Ви слово не спілкувалися. Стверджують, що неправильно. Давайте усно не спілкуватися. Як буде? Не відмовляюся. Ви можете список передати? У вас він є зараз? Перед пресою передайте список. Передайте, скільки чоловік. Давайте зайдемо в кімнату, можливо там буде. Там дійсно дуже жарко. В мене є громадянин України. Саме основне, в мене є ось розказку. Письмо з усіма належними документами, які я передавав. Я хочу, щоб він був присутній. Я хочу, щоб він був присутній, щоб він підписав, коли це питання буде вирішено. Тому що, не вірю я. Ребят, давай, ми порішаємо всі разом. Але я не вірю. П'ять років мені розказати, не тільки мені, вам теж. Ви не мені всі розказуєте, я розказую вам. Я приїжджаю, показую тобі. Я приїжджаю, хлопці по очереді, всі їздили, не знають. Ми так розповідали. Розумієте, немає до вас довіри. Дивіться, у вас є ділянка? Яка? Ну, я не знаю, 2 гектари. Два гектари. А по цій землі не стоїть? Це не стоїть.
мене? Мене от, я інвалізую руку, мене немає. Нічого. Нічого, абсолютно. Будь ласка, забезпечили учасники НАТО сальники з землянками на підсадівництво. Декларація до заповнення землі, кстати. Ви знаєте, я вам покажу відмови. Думаю, що більше. Відмови, відмови нашої міської ради, відмова мені. Причому міська рада, не путайте, міська рада це окремо. Міська рада дає комунальні землі, а головне управління дає державні землі.